Я пишу тобі лист і не знаю, так падає світло, чи невдало схилилася я над письмовим столом, бо лягла моя тінь на білий аркуш паперу. І виходить, пишу я чорним по чорному лист. Я тебе не люблю. Я нарешті зібралась на силі, щоб сказати «не люблю». А здавалось мені колись, що простіше простого відштовхнути від себе людину, засміятись, відчувши, не втратила волі душа. Інша річ – покохати. То здавалось таким небезпечним і таким нелегким, що хотілося уникнути його. Інша річ – покохати. А кохання твого не помітять чи зневажать його. То здавалось найтяжчим в житті. А тепер я сміюсь над обманами юності гірко. Я пишу тобі лист. То найтяжче сказати не люблю. Краще зроду не знати жодної хвилі кохання, ніж образить початок таким нелюдським кінцем. Про причини не треба. Кожен має свої причини. А причини призводять до відсутності всяких причин. Ти ні в чому не винен. Я теж ні в чому не винна. Я пишу тобі лист. Тінь упала на білий папір.